все їде їжа, яка завтра буде розпакована для львівських лікарень. Майже 200 тисяч тонн гуманітарної допомоги прийняв від доброчинців український Карітас впродовж останнього часу. Вантажі, які збираються серед католицьких харитативних організацій, прибувають зі всієї Європи, хоча найбільше від сусідів, зокрема з Польщі. Природно, що першим розподільчим пунктом цієї допомоги став Львів. Склади львівського Карітасу щодня приймають по кілька тірів. Це і речі, і продукти, і медикаменти. Тут їх розвантажують, сортують і пакують вже по вантажівках, які везуть допомогу по всій Україні. Цими днями у Львові керівник львівського Карітасу отець В'яслав Дорош разом із генеральним секретарем Карітас Україна отцем В'ячеславом Гриневичем разом із волонтерами працювали, готуючи вантажі до відправки далі на схід. Завдяки налагодженій співпраці регіональних центрів харитативної організації «Карітас Спес» на сьогодні вдалося скоординувати роботу логістичних центрів, волонтерів, водіїв так, аби допомога якнайшвидше доправлялася до людей, які її потребують найбільше. Слава Ісусу Христу! Ми знаходимося у Львові на складах, де «Карітас Спес» Львівської архідіцезії приймає гуманітарну допомогу і через «Карітас Спес» Україна відправляє по цілій Україні. Я хочу привітати сьогодні в нас в гостях секретар генеральний «Карітас Спес» України отець В'ячеслав Гриневич і наш працівник, який тут днює і ночує, Маркіян, який є представником цілого колективу «Карітас Спес» Львів. Так, то оскільки я розпочну, так, що орієнтовно в нас десь з того часу десь близько 200 тірів пройшло вже через нас, 2,5 тисячі палет, що рівняється орієнтовно десь 200 тисяч тонн продуктів, одягу і всього решту. Тобто величезна кількість, за день це десь 10 тірів проходить тут. Перш за все, я хотів би сказати, що на сьогоднішній день вся наша країна переживає дуже непрості часи. Дуже багато є потреб і гуманітарних, і потреб, які пов'язані з евакуацією. І сьогодні, на сьогоднішній день, Львів став не лише брамою, а гостинним місцем для всієї України, але також Caritas Spes Львівської архідіцезії. Львівська архідіцезія стала таким місцем, яке відкрило свої двері, і через ці двері сердець служіння також надає допомогу для всієї України, для всіх місць, для всіх тих місць, які навіть є під окупацією. Велика подяка також і керівництву, і пану Маркіяну за цю велику роботу, яку робите, яка може бути часто просто невидимою через те, що кожен є в своїй ділянці відповідальності. На сьогоднішній день ми, як Caritas Spes, розкидані по всій Україні і працюємо в різних сферах, гуманітарній, працюємо з евакуацією, працюємо також, щоб створити такі бомбосховища, забезпечуємо також матрасами, ліжками, забираємо окремих людей, окремі групи, робимо прихисток для них. Також співпрацюємо з партнерами для того, щоб мати забезпечення ресурсів, для того, щоб, наприклад, перевозити ці вантажі, для того, щоб дати можливість також священникам в парафії перевозити ці дари до менших місць. Працюємо, намагаємося бути дієвими і, наскільки це можливо, донести цю допомогу до найменших, до найбільш потребуючих місць. Однозначно, тут не можу обійтися без подяки тим всім, які докладають свої великі зусилля, дуже великі зусилля до того, що ми тут отримуємо ці продукти, ці медикаменти, ту хімію, де передаємо далі. Перш за все хочемо подякувати через руки Caritas Польща всім дієцезіальним осередкам Caritas, які докладаються і висилають тут до нас, до Львова, а далі на Україну цю допомогу. Не просто зараз перерахувати всі організації, фірми, фундації, всім від найбільшого до найменшого і від найменшого до найбільшого. Всім вам дуже-дуже дякуємо. Гуманітарні вантажі Карітасу намагаються наповнювати максимально всім необхідним для людей у прифронтових районах України. Частина допомоги, зібраної католицькою харитативною організацією, як от спеціалізовані медикаменти, іде цілеспрямовано до лікарень в містах, де зараз найважча ситуація. Частина речей і продуктів потрапляє до людей через священників. Її можна отримати при римсько-католицьких парафіях. Один із таких осередків, якому допомагає львівський Caritas Spes, притулок монахів Альбертинів у Львові, які зазвичай опікуються бездомними, а зараз ще й біженцями. В Львові маємо притулок для осіб бездомних. Зараз цей притулок ще певні ролі.
У нашому притулку на сьогодні перебуває постійно десь приблизно 50 людей – бездомних. Крім того, ми ще організовуємо обіди та вечері для безхатьків і для найбідніших Львова. Це десь приблизно 200-300 порцій щодня. Хоч Caritas Spes є релігійною організацією, але тут збирають і транспортують допомогу, не ставлячи жодних конфесійних бар'єрів. Захищати країну і піклуватися про людей, які постраждали – ось сьогодні головні задачі, кажуть у Caritas. Католицька церква України тісно співпрацює з державними органами влади, з медиками і військовими для вирішення тих гуманітарних проблем, які спровокувала війна. Було б то, якби тіре було зарудало.